За кількістю смертей від коронавірусу черговий антирекорд. У неділю з життя пішли 97 осіб. Загалом за весь час після спалаху хвороби померли 910 людей, причому лише двоє пацієнтів за межами материкового Китаю. Суттєво зросла і кількість тих, хто одужав. Подробиці знає Олена Абрамович. На круїзному лайнері Diamond Princess виявили ще 66 хворих на коронавірус. Таку статистику прес-служба корабля оприлюднила в понеділок. Тож загальна кількість інфікованих на борту судна, що зупинилось на карантину Японії, сягнула понад 130 осіб. Загалом на кораблі понад 3,5 тисячі осіб, майже третина – персонал. Пасажирам радять не контактувати одне з одним, лише зрідка виходити на палубу. Трохи бачимось у каюті. Я багато часу розмовляю телефоном з родичами та друзями. Ще ми читаємо і дивимось фільми. Діти проводять час у соцмережах та іграх. А ще дочка отримує завдання від учителів електронною поштою. Перетворився відпочинок на карантини для туристів на гірськолижному курорті у французьких Альпах. Там кількість інфікованих коронавірусом зросла до 11. Школи в сусідніх селах скасували навчання. 11 Усі в стабільному стані, за винятком 80-річного туриста з Китаю, який перебуває у відділі інтенсивної терапії вже днів 15. Окрім цього літнього туриста, стан решти пацієнтів не викликає занепокоєння. Виписують пацієнтів із лікарень в Китаї. Там сьогодні перший робочий день після канікул, які через коронавірус були довшими. У багатьох містах офіси відкрили далеко не всі компанії. Досі не працюють школи та дитсадки. Утім, пік епідемії ще попереду, вважають медики. Станом на опівніч 9 лютого в провінціях та в місті було зареєстровано 35 982 випадки захворювання. Серед них 6484 важкі. Сукупна кількість видужалих і виписаних становить 3281. Летальних випадків – 908. Вакцини проти захворювання тамтешні медики досі не винайшли. Влада Китаю виділила на боротьбу із хворобою 10 мільярдів доларів. Зголосилися допомогти і в Євросоюзі. Китай повідомив, що їм необхідні засоби особистої гігієни, зокрема рукавички, захисні маски та захисні халати. І ми зараз визначаємо, що із цього можуть запропонувати країни-члени Європейського Союзу. Ми організуємо таку допомогу. Серед громадян ЄС хворих не так і багато. У Франції, Німеччині, Іспанії їх всюди до десятка. Проте бізнес-середовище коронавірус таки зачепив. Компанії одна за одною відмовляються брати участь у виставках та формах. Як, наприклад, у світовому мобільному конгресі, що запланований у Барселоні на кінець лютого. Скасовуються і спортивні змагання, серед яких етап Кубка світу з гірськолижного спорту. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».